працівників харчової промисловості з розмахом відзначають у профільному закладі, що працює вже більше століття в нашому місті – Смілянському технологічному фаховому коледжі. Назви закладу змінюються, та профіль залишається пов'язаним із харчовою промисловістю. Тож символічне свято – День харчовика – вже зі студентської лави вважають своїм професійним. І традиційно до нього приурочують День технолога та влаштовують ярмарок. Сьогодні ми святкуємо День працівників харчової промисловості, і наші студенти – технологи, починаючи з першого курсу, мають змогу на святковому ярмарку представити свої вироби, які були вироблені їхніми власними руками, які вони випікали або ж самостійно, або ж під керівництвом викладачів. А також всіх охочих познайомитися ближче з нашими спеціальностями та навчальним закладом запрошуємо 30 жовтня в наш навчальний заклад на День відкритих дверей. Наразі у коледжі готують фахівців практично для всіх галузей харчової промисловості. На святковому ярмарку продемонстрували результати роботи лише одного відділення – технологів. Фахівці цього напрямку, підготовані закладом, користуються великим попитом на ринку праці, твердить їх наставник. Технолог – це та людина, яка веде весь технологічний процес від початку і до випуску якісного конкурентоспроможної продукції. Сьогодні наші здобувачі освіти, які приймають участь у ярмарку, це студенти від першого до третього курсу, які здобувають освіту за освітніми програмами виробництва хліба, кондитерських, макаронних виробів та харчових концентратів, виробництво цукристих речовин та експертиза якості харчової продукції. І хочу звернути увагу, що саме ми трошки обновили спектр наших освітніх послуг і також приділяємо важливу увагу якості харчової продукції і в освітніх програмах виділені особливі курси, які студенти опановують і здатні в будь-яких лабораторіях визначати якість харчової продукції. Студенти факультету технологій харчування на ярмарку демонструють свої кулінарні здібності на широкий загал і змагаються, чия продукція буде дорожче продана. Це велике свято для всього навчального закладу, адже тут можна попоїсти смачненького. А учасники святкового ярмарку радіють кожному покупцю, адже відчуття, що на твою продукцію вже є попит, і клієнти дає наснагу опановувати таку смачну професію далі. Смачні вироби, тому що студенти вже опанували практичне навчання. Сегмент практичного навчання в нашому закладі виділяється досвід, який саме на практичне навчання. Закінчилась нещодавно практика здобувачів освіти другого курсу. І маючи певні такі секретики, вони вже виготовляли свої вироби, знаючи технологію. А студенти третього курсу, от наразі сьогодні закінчується практика студентів третього курсу за освітньою програмою виробництва хліба, кондитерських, макаронних виробів та харчових концентратів. І вони вчора в лабораторіях, після того, як за основною програмою приготували торт «Прага», це ми знаємо, що такий специфічний десерт, який полюбляють усе наше населення, традиційний, можна сказати, десерт. Відповідно, вони потім стали і готували на сьогоднішній ярмарок вже за провіреними рецептурами вироби. У різноманітті представленого меню технологи теж виявили свій творчі здібності. На жаль, камера не може передати ароматів свіжої випічки, які панували у холі коледжу, на яких збіглася чи не вся студентська родина. Вони своїм колегам-технологам поставили найвищу оцінку, адже за велику перерву розкупили майже всі смаколики. Виручені від продажу кошти завжди використовуються в закладі на благодійність.